А тим часом спогади минулої війни нагадують про себе. На Львівщині продовжують виявляти та знищувати вибухонебезпечні предмети часів Другої світової. Приміром, на артилерійський снаряд натрапили місцеві під час прогулянки в Брюховицькому лісі. Цього ж дня піротехніки вилучили та знищили за встановленим порядком реактивний снаряд М-13, який землороби у Верхній Білці побачили під час проведення робіт в тамтешньому парку. ДСНСівці нагадують, у разі виявлення боєприпасів оберечей за зовнішніми ознаками схожих на вибухівки, необхідно негайно повідомити службу порятунку 101. Забороняється брати предмети до рук, наносити по ним удари та робити спроби його розібрати.